14 серпня в одному з кар'єрів Тернопільського району рятувальники знищили 8 100-кілограмових фугасних авіабомб часів Другої світової війни, які виявили та вилучили поблизу селища Великі Бірки. Пошукові роботи у цій місцевості тривають близько 5 місяців. З 20 квітня групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону управління в Тернопільській області продовжуються роботи з виявлення, знешкодження та знищення авіаційних бомб на відкритій території поблизу села Бірки Тернопільського району. За даний період було вже виявлено та знищено 116 авіаційних бомб, серед яких 113 авіаційні бомби калібром 100 кілограм. Територія, яка підлягає до очистки, більша, аніж та, яка ми прогнозували на початку робіт. Тому термін виконання робіт збільшується. Боєприпаси ще є, скоріше за все, в великих ще кількостях, тому роботи багато. Хотілося б застерегти населення, що у разі виявлення боєприпасів, якихось схожих до них предметів, щоб ні в якому разі не торкалися їх, не розбирали, не розкручували, не кидали в воду, не закопували, щоб не здавали на металобрухт, а у випадку виявлення огородити, запам'ятати місце і повідомити службу 101, якщо нема можливості, повідомити якісь органи місцевої влади, міліцію. Місце це не випадкове, тому що починаючи з 44-го року на тій території проводився підрив боєприпасів, які залишилися після ведення бойових дій. Але чому до сих пір так їх багато там є? Це пояснюється тим, що місцевість там сильно заболочена. Велика руда, власне, є потік, він був такий досить потужний. І під час підриву боєприпаси, які не здетонували, вони пішли в землю, їх накрила вода. І сапери, які тоді підривали, навіть не могли до кінця визначити кількість підірваних чи не підірваних. А з часом, коли в 70-ті роки проводили меліорацію в тих місцях, місцевість там стала більш сухою, висохло. І тепер ці боєприпаси вже в сухому місці. Впродовж останніх місяців ми бачимо, що дуже багато боєприпасів вже вивезено і знешкоджено.